Про Будапештський меморандум. Всі його зараз згадують, всі от є спеціальні програми, до речі, які зробили опозиційні росіяни, де вони відкривають це, зробили хроніку. Я бачив матеріал BBC, я бачив матеріал Deutsche Welle. Всі згадують, показують, як це все було і як воно не спрацювало. Ну, це якраз чергове нагадування про те, що міжнародні відносини, в першу чергу, це не про цінності і там, ну, точніше, це про цінності в тому числі, але в міжнародних відносинах немає друзів, є ситуативні партнери, є інтереси. Якщо цінності з інтересами співпадають, то це чудово. Якщо не співпадають, то не пощастило тим, хто не може цих інтересів забезпечити. Тому що так, Росія в першу чергу порушила Будапештський меморандум, окупувавши частину території, ну, по-перше, напавши, потім окупувавши частину наших територій. Але ж є Сполучені Штати Америки і Велика Британія, потім і Китай, і хтось там ще, хто підписувався в подальшому до Будапештського меморандуму, вони також, виходить, його порушили, тому що, ну, своїх зобов'язань не виконали. Хоч це говориться про те, що меморандум, так, але по факту Україна віддала ядерну зброю, тобто ми ці зобов'язання виконали, а нас, виходить, кинули в цій ситуації. Ну, вони, давай згадаємо, Максиме, що вони кажуть, що меморандум – це, ну, така незобов'язуюча історія. Меморандум – намір про... Акт про намір. Так, дуже, дуже красиво. Але всі померли, вже нікого нема, і все істлело. Ну, отаке. Ой, земля їм скловатою, тим, хто це підписував і помер. Ось. Ну, але загалом таке. Підтвердженням того, що ми бачимо зараз, що дійсно для України є два варіанти отримання безпеки. Це або НАТО, або наявність ядерної зброї. Оті безпекові гарантії, які підписували, там, в принципі, в них і прописано, що це, по суті, перехідний етап або на 10 років, або до того моменту, коли Україна стане членом НАТО, або до другого пришестя Ісуса Христа. Там такого не написано, але між рядків читається. Ось. І тому так, по факту, є два варіанти. Мені дуже подобається, як тригерить Росію, те, що почали з'являтись десь в західних медіа такі різні матеріали, що десь в кабінетах обговорюється можливість повернення Україні ядерної зброї. Повернення. Розмови нібито такі ходять. Офіційно кажуть, та ні-ні-ні, Боже збав. Але... Що, до речі, росіяни підмітили, про це я багато разів говорив, але і росіяни помітили таку цікавинку в цьому дискурсі, що він проходить через оці всі стадії прийняття заперечення, гнів, тупор. І кожен раз з оцією допомогою, з усіма рішеннями від наших партнерів, один і той самий сценарій. Атакамсів в Україні не буде. В жодному разі. Ні. Потім такі, та ви задовбали просити у нас ті атакамси. Та не дамо, ми сказали. Ну припиніть на нас тиснути. Потім такі, ну та подумайте, тих атакамсів не так і багато. Що вони вам ті атакамси здались? Та вони ж вам нічого не змінять на полі бою. А потім такі, ну ні, ну може вже й передамо. Парочку. Да. А потім туди-сюди і вже дозвіл бити в глибину російської. І ну, так з ядерною зброєю трошки, ну, складніше. Я маю на увазі не у сприйнятті Російської Федерації, а у сприйнятті, ну, ви розумієте, нам, ну, вступати до Європи, нам, ну, туди-сюди, раптом Зеленський з двома атомними, атомна і водородна, і в зубах нейтронна. Ви тільки нас не візьміть до Європи, ми вам тут зараз влаштуємо, значить, і так далі. Да, да, ні, ну, слухайте, така історія. Але, знаєте, перефразовуючи одного світового покидька, скажу так, що навіщо нам світ, в якому немає України? А на кого це посилання, думайте самі. Тому нам треба робити все можливе, щоб ці безпекові гарантії для себе здобути. Нічого, нічого. Навіщо нам світ, якщо немає Росії? Це, значить, товариш Путін сказав. Ви ж знаєте мою тезу, да? Коли, як, ну,
як зрозуміти, що що скоро почнеться ядерна війна. Ви знаєте, да? Ні, ні. Ви що? Є Коротницький. А до речі, от зараз Коротницького спитаємо. Захід має показати Путіну свою силу і забезпечити перемогу Україні. Про це сказав п'ятий президент Петро Порошенко під час спеціальної панельної дискусії форуму Міжнародного демократичного союзу у Вашингтоні. Важлива подія була. Лідер Європейської солідарності застеріг від ілюзій, ніби Москва вже готова до переговорів. Порошенко переконаний, російський диктатор не зупиниться, і він розуміє лише мову сили. Послухаємо. Ми не повинні втрачати час. Ми не повинні марнувати територію. Ми не повинні марнувати людей. І в цій ситуації, щоб зробити Україну сильнішою, нам потрібно постачати найсучасніше озброєння, включаючи протиповітряну оборону, включаючи системи радіоелектронної боротьби, включаючи безпілотні літальні апарати, включаючи найсучасніші технології. Тому що війна в Україні 24-го року зовсім інша, в порівнянні не тільки з 2014 роком, а й з 22-м роком. Нагадаю, п'ятий президент Порошенко в Вашингтоні... Давайте, пан Коротницький, у нього проблема технічна, зараз під'єднаю, то я вам хотів коротко сказати, я точно знаю, ну, ознаки, що Путін збирається кинути ядерну бомбу. Знаєте? Ні, не знаю. Ну, це просто. Якщо ми бачимо, пам'ятаєте фільм «Люди у чорному»? Так. Пам'ятаєте, як там, коли оті космічні кораблі приблизились і сказали, віддайте нам там щось таке, бо ми вас знищимо. Так. Пам'ятаєте, як всі оці інопланетяни з валізами, оці маленькі, маленькі оці, як вони все, пока-пока, як вони, і той стоїть і каже, ви куди? Ми нікуди, ми тимчасово. Як тільки ми побачимо, як продається їх нерухомість, як тільки повертаються діти і родичі, ви ж розумієте, там їх вкрай, ви навіть не уявляєте, скільки їх там. Як ми побачимо, як вони поступово продають бізнеси свої, а за цим уважно слідкують, тому що ну, він не може кинути на своїх родичів ядерну бомбу, розумієте? Як ми побачимо, як, наприклад, навіть вони синхронно беруть білети, квиточки. Ліза щоб... Піскова з Парижа. Так, да, оце все тоді зрозуміло, що щось готується. Це гроші. От ми з тобою говорили ну, про моє оце відчуття, да? Там ще є грошенята такі різні, там є компанії російські, які шахер-махер, там вони володіють і так далі. Так що це, ну, кинути це, вбити себе. Знаєш, от мені здається, щоб вже закінчити цю історію, мені здається, що зустріч лідера опозиції, розумієш, це я не називаю лідер опозиції, тому що, наприклад, Юлія Володимирівна Тимошенко, вона скаже, що вона лідер опозиції. Я маю на увазі от важливого опозиційного лідера з такою людиною, як значить, цей Волц, який говорить те саме, розумієш, це важливо. Мені взагалі подобається те, що це відбувається синхронно, що зараз у нас влада з опозицією діє синхронно і не так, що на перебій одне одного, а це, ну, процес відбувається паралельно. Тобто, де там контакти вдалося встановити, там проводить ті зустрічі Єрмак, проводять інші, тут Порошенко проводить свої зустрічі. Проблем немає, випустили, не ставляли палки в колеса, не було скандалів, інцидентів. Те, що зараз ведеться робота синхронно, і все-таки, дай Боже, ота єдність, про яку ми всі так говоримо, вона буде і в політикумі побутувати, тому що нам зараз для України дійсно дуже вирішальне
унікальний, надзвичайно важливий період. Зараз, звісно, про кожен період можна так сказати. Але от зараз цей період торгів до інавгурації Трампа, він суперважливий. І те, що зараз у нас влада і опозиція діють, принаймні в контексті міжнародних відносин синхронно і отак злагоджено, це дуже добре. Це дуже по-дорослому. І я дуже сподіваюся, що це буде тривати якомога довше. Бо, звісно, вічність – це казка тривати не може. Дивись далі, міжнародне. У Франції завтра відбудеться урочисте відкриття Собору Паризької Богоматері після пожежі у 19-му році. Боже, у 19-му році. Тривала активна реконструкція храму. Тоді Еммануель Макрон пообіцяв відновити святиню за 5 років і дотримав слово. Французький президент показав кадри з оновленого собору. Їх ми можемо побачити. Там на відкриття Нотр-Даму приїдуть світові лідери, зокрема і новообраний президент Трамп. Це буде перша його офіційна поїздка після перемоги на виборах. До речі, на урочистості завітає Володимир Зеленський. Там він, як пишуть іноземні ЗМІ, може зустрітися з Трампом. Ну, зустрітися, ми розуміємо, поручкатись. Ну, перше, я просто така ностальгія пробила, чесне слово. Пам'ятаю, коли цей Нотр-Дам грів, навіть українці щось скидались на його ремонт. Такі, боже, така світова трагедія. І оці, як зараз, збори на Збройні Сили і так далі. Тоді був збір на Нотр-Дамі, щось навіть, ну, там різні українські банки це робили і українці підтримували. Це, звісно, таке. Щодо того, що зустріч можлива, ну, видається, що дуже якось великої ґрунтовної бесіди, мабуть, не буде, але зараз будь-яка можливість для діалогу, вона має значення. Якщо десь можна справити хороше враження, просто там гарний жарт закинути, щось перекинутись парою слів і похвалити Трампа за те, що він такий молодець, сказати, оце ви, звісно, красивий. Оце ви, по-перше, красивий мужчина, яка шевелюра у вас. Та не подумайте, ніхто не вважає, що ви там лисий під нею. Ні, це все глупості, це все тролі в інтернеті пишуть. І взагалі, ви оце тільки президентом стали і бачили, що Ізраїль зразу отак хоп, і оце закінчилось Хезбола, ці всі відклеїлись, Іран впав на п'яту точку. Я впевнений, що це зараз, от ви там на Близькому Сході розберетесь, і так само прийдете і Росію, ну, типу, можеш бути тільки один біг-бос в хаті, не можете ж ви цю всю славу першого хлопця на селі розміром з планету Ні, Земля треба його ділити. Автентично сказати, знаєте, є такий вираз в Україні, перший хлопець на селі, от ви у нас перший хлопець, він зрозуміє. Да, геніально. Ну, а тепер от про чорти б його взяли, оці плани, як оце зробити, щоб не взяти нас в НАТО, але щоб ми були задоволені. Створити демілітаризовану зону в Україні, надати гарантії безпеки НАТО. Нині розглядають різні сценарії у НАТО, припинення російсько-української війни, Блумберг пише. Є умова для всіх сценаріїв. Вони не повинні провокувати російського диктатора Путіна. Це найдивніше. Зауважу, за словами західного дипломата, ці дискусії відбуваються на тлі визнання того, що ситуація в Україні є нестабільною, переговори мають розпочатися найближчим часом. Над мирним врегулюванням конфлікту працює і команда новообраного президента США. Відтак, у плані Дональда Трампа Україні пропонують відмовитись від захоплених Росією земель і вступу до НАТО. Ну, шановні друзі, ви розумієте, як відмовитись? Відмовитись не назавжди відмовитись, а, ну, ви знаєте, що це означає. Значить, почуємо фрагмент матеріалу. Давайте.
Радники Дональда Трампа публічно і приватно висувають пропозиції щодо припинення війни в Україні, які в осяжному майбутньому призведуть до відходу значної частини країни до Росії. Це згідно з аналізом їхніх заяв і інтерв'ю з кількома людьми, близькими до новообраного президента США, проведеним агентством Reuters. Пропозиції трьох ключових радників, включно з новим спецпредставником Трампа з питань Росії і України, генерал-лейтенантом армії у відставці Кітом Келлогом, мають спільні елементи, зокрема, зняття питання членства України в НАТО з порядку денного. Радники Трампа також намагатимуться змусити Москву і Київ до переговорів за допомогою батога і пряника, включаючи припинення військової допомоги Україні, якщо вона не погодиться на переговори, і при цьому збільшення допомоги, якщо президент Росії Путін відмовиться від них. Ну така от історія. От вони, значить, ну... Ну, дивіться, по-перше, це то те, що мусолять оцей план Келлога, який він, до речі, там підготував ще коли передвиборча кампанія була, це історія ж геть не свіжа, варто розуміти. Про Келлога також варто говорити в контексті того, що у нього ж конфлікт там трапився публічний з російським олігархом Малафеєвим, Малафеєв від слова «малафія», не гугліть, що це таке, я вас прошу. Да. А якщо знаєте, то все зрозуміло. Зрозуміли. По-перше, цей Малафеєв, якщо хтось не знав, мразота рідкісна. Це не просто рядовий російський олігарх, це ідейна паскуда, власник, керівник каналу «Спас» і іншого такого антихристського всього, що там є на Росії. Оці всі цілування черепів разом з Марченко, ця вся історія. Ну, загалом. Він фінансував, до речі, якщо ви не знали, Гіркіна і його групу, коли вони захоплювали Слов'янськ і Донецьк. Гіркін сам це неодноразово підтверджував. І оцей Малафеєв щось там почав багато на себе брати, коментувати те, що там, як вони будуть вирішувати, як вони будуть на переговорах кого кидати, і як вони будуть Трампу свої вимоги ставити. От він розбалакався, в Дубаях зараз, здається. До речі, якщо там раптом є якісь агенти ГУР в Сирії, там же ж, ну, там по Близькому Сходу туди-сюди, і вже в Дубаях, і, в принципі, одним Малафеєвим менше. І Келлога це дуже сильно вибісило. Він в ефірі, не пам'ятаю точно якого телеканалу, сказав, що та, хто ти такий, щоб говорити про Дональда Трампа, ти нічого про нього не знаєш, залізь в свою коробку і заткнись, да. Там сиди мовчки. Тому, ну, скажу так, що у Келлога, по-перше, до цієї ситуації ще й було багато проукраїнських заяв, направду публічних, і те, що він буде спецпредставником по Україні, це супер важливо і класно. Те, що от є така історія, це неприємно, але знову ж таки рішення не ухвалено. І оце мовчання Трампа, воно є дуже красномовним, тому що він же не повністю там ізолювався. Десь він виходить, коментує щось, там Канаду не задовільнили там 20 з лишком відсотків мита, він такий: "Так не проблема. Не подобається мита, можете стати 51-м штатом. Пожалуйста, не буде ми для вас, що не подобається. Ось, будь ласка, є такий варіант." Да. А тут по Україні мовчить. Там дали дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Жодного слова, не пари з вуст. Не сказав, що ох, цей Байден мішає, у мене є план, а він мені мішає. Робить щось таке, що не в моєму плані. Не говорить, не коментує. Це ж не то, що нікому не цікаво, його не питали, просто не говорить. Трамп. Трамп, ну, да, домовились, відомо, ну, що вони домовились.